Благодійний концерт «Ukrainian Freedom Voices» в рамках міжнародного музичного фестивалю «Метроном» у Празі. Алексєєв, Творчі, Джері Хейл, Казка, Меловін, НК. Основна благодійна мета концерту – збір коштів на закупівлю медичного обладнання для українських лікарень, які приймають дітей, що постраждали в бойових діях. 22 червня о 19:00. Підтримуйте проект, купуючи квитки, за посиланням «Портал GoOut». Живий звук. Дивись концертну версію на М1 26 червня о 20:00 і підтримуй дітей України.